Чому гальмує 4К-фільми? Гальмують 4К-фільми, начебто досить серйозний ТВ-бокс і інтернет крутелезний, але 4К йде ривками, гальмує і не показує. Це стосується як онлайн-просмотру, так і 100-гігових роздач якихось через Матрикс. Тобто накупили тих ТВ-боксів, а тепер бабл винен. А у чому винен? Давайте розбиратися у цьому огляді на каналі Технозон Україна. Поїхали! Тож, ви зараз на головній сторінці мого каналу. Ми бачимо тут NetMonitor, це моніторинг трафіку та швидкості інтернету. Він тут неспроста, бо це одна зі складових. Але спочатку підпишіться, натисніть дзвоник, щоб не пропустити подальші наші огляди, і ми розвиваємо україномовний контент. А без цього, без ваших підписок, це неможливо. А ми поїхали далі. І в нас є ситуація, коли ви купили, ну, надивились моїх оглядів, і купили нормальний такий ТВ-бокс. Ви вирішили, я буду дивитися 4К онлайн. І онлайн я тут маю на увазі YouTube 4К, стрімінгові сервіси 4К, роздачі через Матрикс 4К по 100 ГБ, дехто мріє. І купили, під'єднали такий собі крутелезний інтернет. Більше 200 мегабіт, ну це в нас є таке, знаєте, гігабіт. От коли чуєш, є у мене гігабіт, все, люди там, в мене гігабіт, і все повинно працювати, в мене надкрутий ТВ-бокс і гігабіт. Хорошо. І в нас є ситуація. Ви там пішли, включили, ну, спочатку там увімкнули там 4К ютубчик, в мене там ютубчик зараз показує, і дехто каже, що навіть 100 мегабіт вистачить для того, щоб дивитися 4К, я вже робив там огляди, треба переробити, і таки дивитись, ютубчик наче показує. Але десь увечері хтось у вас сів з вами дивитись цей ютуб, не YouTube, хтось із споживачів ще трафіку у вашій оселі, сіли, увімкнули у себе, і начебто там і тариф під гігабіт. І воно починає гальмувати. І такі, оу, стоп, а що трапилось? А я вам скажу, справа у тому, що тут ми перше, з чим стикаємось, з дешевими роутерами. Начебто гігабіт, якийсь AC-дрівнючий роутер, 5-герцовий. І в нас воно пішло 2, 3, 4, 5 споживачів того інтернету, і між ними поділило той інтернет навпіл кожен раз, коли ви під'єднаєте. Це так старі роутери працюють. І в нас виходить десь там канальна швидкість 300 мегабіт на одного споживача, ну, сумарно там дало десь там, не знаю, під'єднали ще 5 пристроїв, воно все поділило на 5, потім ще й нереальний інтернет, зараз поясню чому, і ми вже отримуємо якусь граничну швидкість, де ми стикаємось з якимись фризами. Бо у піковому значенні, наприклад, такий ролик там, можу там брати у піковому, бачите, для наповнення буферу до 300 мегабіт, 300-200 мегабіт, а потім розподіляю його і підкачую його час за часом для того, щоб у вас було все плавно. І якщо ми підемо у статистику для адмінів, ми саме тут і побачимо час життя буферу. Дивіться, з конектом у 370 мегабіт час життя буферу в нас буде 10 секунд. Тобто, якщо ваш інтернет переривається, то ще 10 секунд воно з буферу буде, чи 11, чи 12, буде ще відігравати з вашого комп'ютера у внутрішньому буферу, буде відігравати цей ролик, поки не відновиться на з'єднання. Це при швидкості з'єднання 380 мегабіт. А в мене, бачите, піднялось до 33 секунд. І це класний показник, бомбезний. І зі швидкістю там 57-58 мегабіт воно підкачує цей самий файл. Нормально, все класно. І ми з вами розуміємо, що для того, щоб на один пристрій в нас був такий конект, нам знадобиться якийсь нормальний роутер. І ми там, ладно, взяли нормальний роутер, під'єднали, купили, і ми отримуємо ту саму картинку. А чому? Ви починаєте розбиратися далі, йдете на спідтест, грубо кажучи, вашого провайдера, і робите тест. Такі сидите, думаєте, що в мене там покаже наш спідтест. Бачите, внутрішній провайдер, він стартує, починає розгонятися. О, думаєте, ніфіга собі швидкість! Ну, в мене трохи вища. В мене навіть внутрішній провайдер показує менше за зовнішнього.
Ви такі, нифіга собі, класно все. Але ж сервера, ну бачите, у мене там до 1, до 2 гігабіт видає. Але ж сервера стоять не на вашому внутрішньому провайдері, повірте мені. І оцей показник, який ви робите за замовчуванням, чи у межах вашого міста, чи у межах вашої країни, він, чесно кажучи, трохи брехливий. Бо вам потрібно робити спідтест, як мінімум, кудись на Амстердам чи на Вену. Ну, якщо я тут веду В'єнна. Ось, беремо досить швидкого провайдера у Вені, Австрія. І на Австрію пішли робити цей самий тест. І ось у такому варіанті я вам скажу, що в мене і буде все працювати. На тестах, коли я вам показую, бо в мене чесний провайдер, який має правильні шляхи побудовані до зовнішніх провайдерів Європи, наприклад, чи світу. І в мене, бачите, ми на Вену, я у Запоріжжі, ми на Вену тестуємо 1,6 гігабіт на 1,8. Це крутелезний показник. І, звісно, якщо сервера десь у Європі, то ми отримуємо з вами повну швидкість. Добре. Але якщо я починаю тестувати, наприклад, кудись вже там на Амстердам, на деяких провайдерах, ну давайте там, Амстердам, спробуємо, ой, Амстердам, там на якийсь Тропік Хост, ну давайте на Одідо спробуємо. І в мене там буде вже зовсім інша картинка. Тобто сам показник швидкості, який в нас є, який дає ваш провайдер, ну, в мене і на Амстердам нормально, який дає ваш провайдер, це ще не гарантія саме тієї швидкості. Тому перевіряйте на Амстердам, перевіряйте на Вену, і ви отримаєте реальний результат. І тут же буде зрозуміло, ага, в мене гігабіт, а видає там на Амстердам, наприклад, трохи менше 100 мегабіт. І ти вже розумієш, та стоп, а як дивитися 4К, якщо для 4К мені потрібно там близько 100 виділеного, 100-250 мегабіт виділеного на конкретний девайс. І начебто надпотужний ТВ-бокс, надпотужний роутер, але ми тут провайдера знайшли такого, що не можемо навіть працювати. Добре, ви починаєте шукати провайдера, ви знайшли реального провайдера, подивилися тести, все нормально, все хорошо, все показує. І потім ви стикаєтесь з таким моментом, YouTube ви почали дивитись. YouTube, оті ті сервіси, які там YouTube-чик у вас працює красиво, крутелезно, все добре. Але ви зіштовхнулись з таким моментом, з роздачами Matrix, чи онлайн, 4К, з якихось піратських сервісів. Дехто полюбляє їх дивитись. Ну, по-перше, на деяких сервісах зараз вже немає реєстрації. Я не буду називати, які сервіси. Усі їх прекрасно знають. Ті, хто давно користуються, ті знають, що вони там ще користуються, але нових вже немає. Нового, ну, це тільки на деяких, поки що. Бо в нас відвалюються онлайн-роздачі через Matrix. Поясню. Коли я показую ефемерні якісь 100 гігабітні роздачі, показував раніше, як вони працюють, так, вони працювали. Але зараз усі почали якось продвигати тренд онлайн-перегляду, і ніхто не хоче скачувати і роздавати. І ми отримали ситуацію, коли всі качають, але ніхто не роздає. А звідкіля ж вони качають? І ви мені, так, напишіть зараз у коментарях, але я дивлюсь роздачу, де в нас там 40 роздаючих. Та ні, хлопці, 40 роздаючих. То не факт, що ті 40, по-перше, роздають, вони, може, онлайн просмотр роблять так же, як і ви. І коли Matrix роздає той момент, який ви саме дивитесь, той буфер, який ви дивитесь на даний момент, Matrix саме так і працює. Тобто у вас є там буфер якийсь там сотня мегабайт максимально може бути. І цю сотню мегабайт ви можете роздавати у момент перегляду. І таких 20 людей, і все. І вони роздають лише якісь шматочки. А ті, хто реально роздає там залишок 10, 15, 20 людей, які реально роздають, ви ж розумієте, звідкіля ота вся купа людей качає. І давайте так, а хто роздає, з яким інтернетом? Так, це технологія peer-to-peer чи point-to-point, по-різному її називають. Peer-to-peer, зазвичай, називають. І вона децентралізована, і можна скласти весь трафік у
у єдиний і отримати якийсь онлайн. Але, а якщо той, хто віддає, він віддає зі швидкістю 10 мегабіт. Скільки таких треба, щоб ті 20, хто хоче подивитись, не скачуючи, щоб не заморочуватись, скажімо так, подивились фільм у 100 гігабайт. Це я так утрирую. Скільки? Давайте порахуємо. Якщо бітрейт фільму 68 мегабіт на секунду, Mbps, і в нас хоче подивитись 20 людей, це в нас 1,3 гігабіта, давайте розділимо на 15 мегабіт, з яким вони роздають, там це скільки в нас? 90 повинно бути пів. 90 роздаючих? Яким чином? А їх вже таких немає, бо усі хочуть онлайн дивитися. І ми, знаєте, і цим самим відео я починаю еру скінчення, навіть не скінчення онлайн-перегляду цих самих роздач. Я саме заявляю, що воно усе зійшло практично на нуль. На нуль і до роздач, які там, ну, 2 місяці максимально, бо вже за 3 місяці роздачу ви ще й знайдіть для того, щоб подивитись онлайн. Ви ще знайдіть. Ви таких не знайдете. Щось маленьке у Full HD, так, воно там хтось щось там роздає, бо є слабий інтернет, хтось там щось роздає. І воно живе там 2-3 місяці максимально. І в нас... Ми маємо мощнявий TV-бокс, ми маємо якийсь роутер, маємо вже нормального провайдера, але не маємо ті, хто роздає. І який в нас вихід? Піти онлайн. Але усі, хто не може тут подивитись, думає, я піду онлайн у якісь піратські сервіси. Я пішов онлайн у піратські сервіси, і що я отримаю? Перенавантаження на сервери. І у саме пікові час, коли там увечері ви сидите і ловите фризи. Твою ж наліво, ти такий сидиш, думаю, твою мать, вже чи заплатити. Я вже відмовився від цієї фільми. Я дивлюсь Netflix, дивлюсь Megogo, дивлюсь Google Play фільми, купую і дивлюсь YouTube. Якщо мені потрібен якийсь, наприклад, там IPTV, я дивлюсь OTT. У Megogo мені отак. Отак. Був би ще час дивитись це IPTV. У кого скільки часу є для того, щоб дивитись оцей 4К-контент? Ану, давайте, напишіть мені. Мене вистачає максимум на один фільм на день. Це якщо, так знаєте, ще й є час на це. Але його, буває, немає. Тож, ми з вами отримали такий результат. І що складається з цього? Я, ну, наприклад, давайте так. Я сьогодні у Нетфліксу подивився фільм. Класний фільм. Якщо дивитись в оригіналі, ну, я Rebel Moon дивився. Хто дивився? Ну, зараз він буде HD, бо в мене HD-екран зараз, це Full HD. Хто дивився? Але у Нетфліксу теж, от 94 на старті, 85 у піковому значенні. Ану, замальовуйте, хлопці, оцю фігню. І на нет-моніторі ми у піковому значенні можемо бачити, для набору буферу воно використовує до 170, до 217 мегабіт. Воно бере буфер також, як і у YouTube. І потім вам потрібно буде, ну, буфер тут буде, знаєте, на старт, скажімо так, впливати. Але для просмотру Нетфліксу чи якогось нормального фільму завдяки тому, що вони використовують новітні кодеки, наприклад, там Нетфлікс використовує модифікований AV01, якому для відтворення оригінальної якості фільму, наприклад, Dolby Vision у 5-8 профілі, потрібно не більше, ніж там 50-60 мегабіт. Уявіть собі, чи ви починаєте шукати якусь фігню? Ну, тут пікова 56 мегабіт. Воно взяло 56, і потім буфер дає там, чесно кажучи, там 10 секунд, 10-15. Потім взяло буфер, роздає вам на екран. Взяло буфер 120, роздає. І нам не потрібно мати величезний канал інтернету. Тобто ви можете навіть зекономити. Не платіть за інтернет шалені кошти. Ну, це так утрирую, бо в нас ще дешевий інтернет. Але якщо ви у Європі, наприклад, і там інтернет коштує там 50 євро, більш-менш нормальний, 50-65 через рік чи через півроку якогось базового використання акційного, то, вибачте, мені легше заплатити за стрімінгові сервіси і заплатити за 100 мегабітний інтернет.
тут маємо, що маємо. І у зв'язку з цим я ось вам кажу, що якщо ви хочете дивитися 100 гігабайтні якісь роздачі, качайте. Качайте. Інакше онлайну не буде. Ось і все. Так, в нас є основні правила. Це потужний TV-бокс з усіма ліцензіями. Це я вже давно переходжу на це. По-друге, потужний роутер. По-третє, чесний провайдер. І четверте, нормальні OTT-сервіси. Ну, тут уж як є, хлопці. Це правда. Можете писати у коментарі ваше бачення цього питання. Але я своє слово сказав. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.